потужне підприємство незабаром може з'явитися на теренах нашої області. Про перспективи заводу машинобудівної галузі і можливість створення додаткових робочих місць йшлося під час робочої зустрічі голови обласної державної адміністрації Степана Барни та генерального директора товариства з обмеженою відповідальністю «Себорднеце Україна». Подробиці у сюжеті. Товариство з обмеженою відповідальністю «СЕ Бортнеце Україна» входить до концерну «Сумітому Електрик Бортнеце» провідного світового виробництва кабельно-провідникової продукції. В обласному центрі завод діє з 2006 року. За період свого існування з пілотного виробництва невеликих модулів завод перейшов на виробництво суцільних кабельних мереж до автомобілів. А завдяки вдалій кадровій політиці підприємство стало одним з найбільших роботодавців Тернопілля. Сьогодні на заводі працює 3360 тернопільських працівників. До кінця року планують працевлаштувати ще 500 чоловік. У лютому ж 2017 року керівництво «СЕ Бортнеце Україна» планує запустити виробництво на ще одному заводі. Для його будівництва обрали місто Чортків. За допомогою в реалізації проекту генеральний директор товариства звернувся до голови облдержадміністрації Степана Барни. Протягом цього місяця ми робили певні дослідження, як в Тернопільській області, так і в Чернівецькій області. І найбільшу увагу нас привернув Чортківський регіон, власне, місто Чортків. І там є дві альтернативи – або будувати нове підприємство, або орендувати існуюче якесь підприємство, але це має бути дійсно добре, ну, добре, в доброму стані, в добрій кондиції підприємство. І це, ну, ці замовлення мають бути для Porsche Cayenne. Екхард Біструм запевнив також, що з появою нового підприємства з'являться додаткові 1600 робочих місць. Працівників з найближчих сіл у межах 50 кілометрів на роботу довозитимуть заводським транспортом. Окрім того, усі робітники матимуть пакет соціальних послуг. Ми готові безперешкодні створювати умови для того, щоб кожен, хто вкладає кошти в економіку області, міг себе почувати комфортно, а робота була результативною. Хочу запевнити, що Тернопільська обласна державна адміністрація зробить все для того, щоб цей проект був успішним, більше того, показовим для потенційних інвесторів на території Тернопільської області, хто хоче працювати, кого ви нам поможете ще залучити. І я вірю в те, що будемо в цьому напрямку працювати максимально продуктивно. Під час зустрічі голова облдержадміністрації Степан Барна зауважив, що обласна влада зацікавлена у співпраці з інвесторами і створює належні умови для ведення бізнесу. Тож і цього разу сприятиме у спрощенні процедурі виділення земельної ділянки під забудову заводу та в оформленні необхідних документів. Найближчим часом для вирішення усіх питань у Чорткові відбудеться виїзне засідання за участю керівників профільних управлінь облдержадміністрації, представників товариства «СЕ Бортнеце Україна» та Чортківської райдержадміністрації.